Під Докучаєвськом українські військові збили ворожі безпілотники і взяли в полон двох бойовиків. Вороги буквально самі прийшли до рук наших бійців за наказом своїх же поплічників. Більше розкажуть наші кореспонденти. Українські позиції під окупованим Докучаєвськом. Взяти армійцями в оточення місто із цих висот, як на долоні. Відрізати його і перетворити на вогняний котел для бойовиків військовим не дозволяють Мінські угоди. Тому поки що позиційне протистояння. На тих териконах дуже часто працюють снайпера, наші бійці відпрацьовують протиснайперські прийоми. Антиснайперські прийоми – це, зокрема, і стрільба з ось такого великокаліберного кулемета. Все воно в бойовій готовності заряджено. Був снайпер, просто прострелював, щоб не вражав наших товаришів. Щоб напугати, грубо говоря. Так його далеко не можу бачити. Ну, напугати можна. Калібр дозволяє напугати. Пару раз вистачає, думаю, що калібр то крупний. Бойовики часто застосовують великокаліберні кулемети і реактивні гранати. Відкриваю вогонь. Найбільш СПГ, ДШК. Ми даємо їм відповідь. І вони замикають. Якщо з одної позиції ведуть вогонь, з іншої позиції спостерігає їхній наблюдатель. Поки працюємо на позиціях, вояки діляться з нами успіхами. Нещодавно зенітникам вдалося збити безпілотник противника, який повертався з розвідки. Прилітав безпілотник, нам дали команду його збивати, ми його збили. Напевно, назад, тому що летів в сторону сепаратистів. Три коротких очереді. А ще тут взяли в полон двох бойовиків за досить цікавих обставин. У них бувають такі випадки. Люди проігрують в карти, у них з'являються долги. Ну, їм ставлять задачу – прийти по мінному полю, прийти на наші позиції, перевірити. Повезе – вернеться назад, не повезе – ми візьмемо. Таких случаїв два було. Один прийшов, взяли, передали. Другий прийшов, взяли, передали. Обидва полонених – українські громадяни з Донеччини. Зараз із ними працюють слідчі СБУ. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Вадим Ревун. Новини, телеканал «Інтер».